Пане Іване, ну може бути інша армія. Я зараз мову веду не про російську армію, а про армію Білорусі, яка оголосила там мобілізаційні навчання на кінець червня, якраз ось в тому секторі, з якого починався напад. А якби це, ну це згадуючи усі ці меми з Лукашенком, так, але все ж таки, ось від цих навчань ви бачите загрози? Адже перед вторгненням в Україну ми теж не чули від білорусів запевнення від Хреніна, там міністра оборони, що ні в якому разі ми жодної загрози для України немає з території Білорусі і так далі. І ми побачили, що сталося 24 лютого. Так, дійсно, дивіться, білоруси закрили для перетину ті частини своєї країни, які межують безпосередньо з Київською областю, і здається, там з Чернігівської трішечки. Якраз саме з тих районів і відбувався наступ до України. Але, наскільки я знаю, білоруси це аргументували тим, що велика засміченість у мінах, у засобах ураження, які поза собою залишили росіяни на цій території. Тобто просто снаряди, вибухівка. Були випадки, коли самі співробітники прикордонної служби Республіки Білорусь підривалися на цих снарядах, на цих мінах. І начебто білоруси хочуть ці 3 місяці використати для того, щоб розмінувати всю цю ділянку, розчистити її від там цих засобів. Як варіант. Тепер з приводу можливості нападу білорусів. Ну дивіться, багато разів зазначалося, яка чисельність білорусів там, ну, цієї армії, вона дійсно невелика там, в порівнянні з нашими військами. Дійсно. Причому без досвіду воєнного. Перфектно, ви перфектно зазначили. Дійсно, досвіду в них 0,0 бойового. Так, вони там можуть там хизуватися, що в них там покращена техніка, вона там їздить. Однак немає досвіду. Це дуже важливо. У росіян, ми з вами раніше вже обговорювали це, як не крути, в них є досвід. Сірія, чеченська кампанія, перша, друга. Тобто це в них є. Навіть будинки свої підривали цукром. Тобто це в них досвід є. У Білорусі навіть такого досвіду немає. Розганяти своїх співгромадян кийками – питань нема. Розстрілювати їх на вулицях – питань нема. А піди потренуйся зі армією, яка сусідня, з українською. А ні, не вийде, секундочку, там є джавеліни, є стінгери, є НЛО. Тобто сотня, 2 сотні перших спалених одиниць військової техніки Білорусі. Я впевнений, що ну, цей наступ просто захлинеться. Так, пане Іване, ну у зв'язку із цим вже багато закликів доводилося чути про необхідність мінування. От вони там розміновують у себе, а у нас закликають люди мінувати. А давайте мінувати усю цю північний кордон наш з Росією, з Білоруссю. Чи це може допомогти, чи може це якось стримувати їх від подальших наступів? І на жаль, так, нам треба мінуватися. Я б не хотів би казати, та ні, ну не треба, там же люди дійсно проживають в прикордонних смугах люди. Вони дійсно ходять там гриби, ягоди, і вони дійсно будуть першими жертвами цього мінування. Однак у нас немає іншого шляху, як мінувати територію, яка межує з Республікою Білорусь. Сорі, ми вже побачили, що від них можна чекати чого завгодно.